дуже хочеться, щоб цей час, той час, коли Україна почала об'єднуватися зсередини, щоб кожен пам'ятав про одне найголовніше. У нас з вами одне прізвище. Прізвище українець. Я дуже всіх прошу не ображати один одного, тому що, ну, це, мені здається, остання справа в сім'ї. Відчувайте ту силу, яку ви зараз відчуваєте всередині, тому що вона не скорена, не здолана, і нас перемогти неможливо. Не зволікайте, ідіть вже зараз.